А у Литві розпочались великі міжнародні військові навчання «Залізний Вовк-2022», організовані на базі мотопіхотної бригади «Залізний Вовк» сухопутних військ Збройних сил Литовської Республіки. Ви в Вашингтоні являєтесь тими людьми, які спять і вірять, як уничтожить нашу страну і нашого президента. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Військові з Литви та 9 інших країн НАТО та партнерів навчатимуться на двотижневих навчаннях на полігоні генерала Сільвестра Жукаускаса. Загалом у навчаннях візьме участь близько 4 тисяч військовослужбовців та 700 одиниць військової техніки, танки, БМП, бронетехніка, артилерійські гармати та понтонні частини. Учасники з врахуванням бойових дій в Україні тренуватимуться виконувати оборонні та наступальні операції. Нагадаємо, що навчання «Залізний Вовк» проводяться щороку навесні та восени. Вони мають на меті підтримати та оцінити боєготовність піхотної бригади «Залізний Вовк» та її батальйонів. У минулому українські військові також брали участь у цих навчаннях. У цьому ж році їхній досвід, набутий під час навчань, ефективно використовується в оборонних та наступальних операціях українсько-російської війни. Учасники навчань діляться передовим досвідом та покращують взаємодію між партнерами по НАТО. Путін і його кліка дійсно зараз орієнтовані на те, аби посилити терор проти цивільного населення, таким чином спробувати якимось чином підштовхнути українське військово-політичне керівництво до початку переговорів або до якоїсь паузи, пов'язаної з цими переговорами. Але якщо ми зараз уважно побачимо ситуацію, то власне зараз будь-яка пауза на фронті абсолютно недоречна, і зараз Збройні Сили намагаються максимально використати оцей проміжок часу, пов'язаний з наступанням холодів, аби максимально відбити територію, яку зараз окуповує противник. Але з огляду на підтримку з боку Сполучених Штатів і з огляду на заяву речника Пентагону, де вони говорять про те, що зима буде мати важливе значення і українська армія має воювати і взимку, бити свою територію, це говорить про те, що зараз є спільне розуміння і військового керівництва України, і наших партнерів про те, що ми маємо не давати жодної передишки противнику, хоча це накладає суттєві навантаження на наші збройні сили. Я думаю, що це якраз період декількох найближчих місяців надзвичайно важливий з точки зору того, аби повністю зруйнувати оці плани Путіна щодо якихось там перемовин і пауз по лінії фронту. І тоді у відповіді ворогу не залишається нічого і далі продовжувати цю ракетну загрозу, терористичну загрозу, яку сьогодні ми вкотре бачимо по всій території України. Зараз проста ситуація. Зараз абсолютно очевидно, що Росії необхідно зупинитися на певний час. Ми це обговорювали з паном Грабським. Потрібно, так, звичайно, щоб підготуватися. Для того, щоб зупинитися, потрібно провести перемовини. Перемовини могли бути, якби не було анексії українських регіонів, які і для Заходу і України роблять будь-які перемовини неможливими. Значить, перемовини неможливі, тому що була анексія. Анексія була потрібна, щоб зафіксувати якісь політичні перемоги. Разом із цим анексія знищує можливість перемовин. Але разом із цим потрібно, щоб зупинилися воєнні дії. Ви розумієте, це те, що називається цейтнотом, по суті, в шахах. Чи є вихід з цієї ситуації? Ні, його не існує. От тому Путін отак от фактично бігає по цьому колу, намагаючись знайти якийсь вихід. З'їсти свій хвіст. Так. А виходу реально, от, щоб ви розуміли, його немає. Це не означає, що він є для нас. Але ми на нього не нападали, я вибачаюсь. Це він на нас напав. І він зараз має знайти. Виначе знаходиться якийсь вихід. А давайте я їх заморожу. Ну, хорошо. Уявимо собі, що десь він досягне успіхів, десь не буде світла, десь не буде тепла, люди будуть переселятися, це, звичайно, гуманітарна катастрофа. Ну, і він думає, що вони піднімуть руки і підуть здаватися. Ні, масу. Не піднімуть. Ніхто не підніме. Але в тому-то і справа. Ніхто не підніме руки знову, тому що градус піднятий дуже високий. Якщо він не анексовував територію, або створив альтернативну Україну на чолі з Януковичем, хтось почав би думати. Тут думати нема про що. Тому що він думає, я вас всіх унічтожу, давайте здавайтесь. Ну, це не розмова. І я собі можу уявити, що якась частина людей переїде кудись з одних регіонів в інше. Якісь люди переїдуть до Європи, якась енергія піде звідти. Тобто це такі процеси. Але ці процеси не обіцяють успіху Росії. Тобто ми знаходимося саме в такій ситуації кружляння по колу. Воно тяжке. У касті Всеволода Нестайка, веснянка в країні сонячних зайчиків, вже перепрошую за літературну цитату. Міністр королеви ночі пан Морок
Ну, до речі, хороша аналогія з Путіним. Вони його посадили в такий, як би це сказати, кувшин, напевно, чи сосуд, який весь був зеркальним. І він намагався сховатися від світла, куди сховаєшся, коли все дзеркало. Все дзеркало. І вони допустили сонячний промінь, один. Один. І він бігав. Ось Путін зараз, як пан Морок, бігає, це прекрасний образ, по цьому от бігає, бігає. Але він не може впустити в голову думку, що хохлив не то, що виграть, в нічию свідомо. Ні, неможливо. Він потрібна не абсолютна перемога. Він не може, у нього в голові оцей українець перемога. Ну, по-друге, він думає, що він фараон Тутанхамон. Навіть Рамзес Великий. Він же так про себе думає. І абсолютна неадекватність цієї людини. Звичайно, він може піти на алогічні вчинки. Але, от, до речі, про ядерну зброю зараз. Ви можете помітити, що риторика Кремля, як тільки йому почали казати, ну, добре, ну, давай, ну, да, стріляйте, ну, а ми все знищимо. Да. Голос почали говорити відповідальні особи. Ми навіть не знаємо, чи радився з кимось Барель, але думаю, що радився. Я думаю, людина, яка верховний представник по зовнішній політиці Євросоюзу, комусь подзвонив в Вашингтоні. Да. І перед тим, як виступати з публічною промовою. Да. Інакше не буває. Да, і коли Макрон каже, удар буде не ядерний, це не означає, що вони будуть стріляти вермишеллю. Це теж ясно. І що відразу почалося? Ні. Керченський міст – це не привід для застосування ядерної зброї. Да. Ні. Зіткнення Росії і НАТО призведе до катастрофічних наслідків, говорить Путін. Він же говорить, да давайте, хай до моїх всіх перемілів капусту. Але питання в тому, що поки б Захід мовчав і не казав це, він каже, да я щось тут розберусь. Да, він каже, ну давай розбирайся, посмотрим. Розбирайся, ми теж вистрелимо. Ми теж вистрелимо тоді. Опа. А ні, тоді не буде. Дійсно, логіка шпани, гопника, абсолютно, я сказав, декласованої особи, з підворотні. І більшість його співвітчизників, вони такі. Деградоване суспільство, хворе. От я там телефоную своїм якимось знайомим в Росії, кажу, ну, вони кажуть, так то ж хворе суспільство, живемо в божевільні. Да, це правда. Ну, так і є. Це правда. Ви ж розумієте, що ось те, що ви бачите, можливо, навіть, знаєте так, навіть не те. Раніше на екранах російського телебачення були якісь інтелігентні дами, які з сумним видом говорили о том, в чому ж все-таки різниця в поетиці Кіплінга і чим вона відлічається від підходів прошлого і Байрона, і Лоренцо Стерна, такий канал «Культура». Зараз ви включаєте телебачення російське, там собачий лай. Соловйов, о, всіх знищити, де хай від Харкова і Львова нічого не залишиться. Ні, всіх убіть. Це якось Кисельов, в радіоактивний пепел, всіх убіть. Тріцяков, всіх убіть. Ці люди, як з цього фільму «Собаче серце». Да, така команда. Да, вони, і вони волають. Просто потім закінчується це, закінчуються софіти. Вони... А, хорошо, я, да, пойдем випьем коньячка, Марго. Да, і тут там і займаються якимись там недозволеними видами сексу. Да, це теж буває. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.